Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-студіо». В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нас справді смачний випуск, адже будемо говорити про мед, його особливості саме на теренах нашого краю. А про це нам детальніше розкаже Віктор Пап, професійний пасічник, керівник племінного господарства, заводу з розведення бджіл, старший науковий співробітник лабораторії розведення карпатських бджіл Інституту бджільництва імені Прокопова і член Ради Закарпатської спілки пасічників «Срібний край». Доброго дня! Доброго дня! Дякуємо, що прийняли наше запрошення, прийшли до нас не з пустими руками, а справді з дарами землі, з наших пасік. Наших бджілок. Так. І це хороший результат взагалі злаженої роботи природи і людини. Наш карпатський мед. Розкажіть нам, будь ласка, чим взагалі особливий цей продукт і чому його потрібно куштувати і дітям, і дорослим, взагалі тим всім, хто хоче дбати про власне здоров'я? Ну, мед і здоров'я – це дуже созвучні речі. І, очевидно, лише ті люди, які розуміються на цьому, то не втрачають фактично ці унікальні, чудові можливості в своєму житті оздоровлюватися і паралельно мати величезну насолоду від споживання цього продукту. Реально в Закарпатській області є дуже широкий асортимент натуральних медів. Є більш такі традиційні, відомі, як акація, наприклад, різнотрав'я, або, наприклад, липа, навіть високогірний, просто класичний високогірний наш мед, він може відноситися до таких вже, можна сказати, традиційних медів для гірської місцевості Карпат. І це може бути і на Прикарпатті, і в Закарпатті, і за кордоном також. Але в Закарпатті є інші унікальні меди, які відсутні буквально таки будь-де в світі навіть. І ми можемо говорити про мед з чорниці звичайної. Це мед Яфин. Такий ми бренд зараз відпрацьовуємо і створюємо в себе у Закарпатті. Це мед із сахалінського гірчака або мед Вейріха. Осінній мед, який буквально зараз, цей період, можна ще відбирати з бджолиних сімей, які гарно попрацювали в кінці сезону. І можна віднести до цих унікальних медів і дикий мед, або мед з позаквіткової природи. Тобто це мед, який бджоли збирають не тільки із самих квіточок, а з різних частин рослини, наприклад, листочки, бруньки, кора. І тим самим цей мед більш мінералізований, більш унікальні смакові властивості має. І як наслідок, зрозуміло, він дуже гарні лікувальні має властивості і таке оригінальне лице якраз цих диких, можна сказати, медів. Це теж, до речі, свого роду бренд, які можуть доповнити широку палітру наших закарпатських медів. А в загальному є 9, можна сказати, основних географічно зазначених сортів меду. І може бути з десяток, а може і більше, додаткових підтипів медів, які наші пасічники все ж таки можуть отримувати на своїх господарствах в Закарпатській області. Поговоримо трошки про співпрацю бджіл і людини. Взагалі, на що основне потрібно звернути увагу пасічникам для того, аби продукт вийшов якісний, смачний і отбагатий тими всіма поживними речовинами, які повинні бути у цьому продукті? Дуже цікаве і дуже важливе запитання, оскільки мед – це живий організм. І він може вбирати в себе всі посторонні аромати, чи нехай запахи або речовини, з якими він може контактувати в процесі виробництва цього продукту пасічниками. Я стикався, на жаль, в свій час із такими речами, коли, зокрема, мед відкачується при умові використання дуже великої кількості диму, того ж самого, якими бджолярі користуються для того, щоб контролювати поведінку бджіл, або в умовах, коли в приміщеннях, де проходить центрифугування меду, займаються з молочним виробництвом люди. Тобто або всі сторонні фактори так чи інакше впливають. Сушать гриби, наприклад. Це дуже потужні запахи, які адсорбуються медом, і його якість буде зіпсована, органолептичні властивості. Я вже не говорю про санітарно-гігієнічні норми. Зрозуміло, що
якраз географічно зазначені меда Закарпаття, які ми зараз можемо виробляти в себе легально, оскільки якраз статус і управителем цього якраз зазначення, географічного зазначення мед Закарпаття є наша Закарпатська спілка пасічників «Срібний край». І в кодексі практик, зокрема, дуже чітко вказані всі технологічні умови, за якими пасічник просто зобов'язаний виробляти наші меди для того, щоб якість цього меду була максимально висока, щоб він не був зіпсований і щоб ми точно знали його географічне походження, його рослинне походження, місце збору і таким чином гарантували нашим споживачам його винятково високу якість. Якщо говорити про екологічну складову, адже зараз у нас взаємодія людини і природи йде активно, і завжди наша людська діяльність прямо впливає і на нашу екологію. Якщо порівняти, до прикладу, 10 років тому, адже знаємо, що у вас багатий досвід у саме цьому ремеслі, то як змінилася і екологія, і чи впливає вона на смак меду? І чи важче стало його виробляти і безпосередньо передавати кінцевому споживачеві? Ну, я відношуся до категорії тих пасічників, які мали щастя працювати ще за умови відсутності на пасіках кліща Varroa destructor. Тобто з 88-го року я пасічникую, і більше 40 років стаж роботи дозволяє мені дійсно оглянути в часовому такому діапазоні, як змінились умови роботи пасічників. Угу. Без сумнівів, раніше, на початку моєї діяльності, значно менше було різних негативних впливів на пасіки, на бджіл, ніж є це зараз. Тобто антропогенний фактор впливу на пасіки, він надзвичайно потужний, і я спостерігаю динаміку його збільшення. Оскільки тримаю пасіки у різних місцях, професійне господарство нашої торгової марки, воно зобов'язує в різних місцях, і в населених пунктах, і поблизу, і в високогір'ї Карпат, віддалено взагалі від будь-яких людей. Там, де тільки вівці ходять, і мисливці. І зрозуміло, що набагато краще себе почувають бджоли у віддаленості від людей, від забруднених... Впливу сторонніх факторів. Прошу? Впливу сторонніх факторів. Так, звичайно. Ми зараз змушені просто ховати бджоли десь від людей, віддалено розташовувати пасіки від місць, де, ну, зокрема, дуже потужно розвинутий туризм, де готельні різні ці інфраструктурні об'єкти присутні. Оскільки не завжди сточні води побутові йдуть з гарною очисткою, потрапляють у зовнішнє середовище, а бджоли, на превеликий жаль, вони як ті монітори, вони фактично можуть забирати з певної території всі дотичні до них речі – воду, квітковий пилок, нектар, прополіс. І ці речі, ці, верніше, продукти, вони будуть містити ті шкідливі посторонні речовини, які можуть міститися в цей час на тій території. Я вже не говорю про шкідливу мікрофлору. Якщо багато органіки або вторп смісних речовин у воді і забруднення азотом і такими іншими хімічними сполуками внаслідок сільського господарства і таке інше, діяльності інших видів господарювання, то зрозуміло, що ця мікрофлора, вона просто проникає у вулик, і бджоли гірше розвиваються, вони можуть частіше хворіти, менш продуктивні, і це кінцево буде впливати на якість нашої продукції, без сумнівів. Тому працювати бджолярам чим далі, тим важче. І взагалі, бджоли і бджільництво – це не про заробіток. Ніколи пасічник не був багатим. Я порівнюю бджільництво і пасічникування як, ну, свого роду панщину. Так? У свій час за 10-ту копну працювали наші пращури при кріпосному справі, стані, і тільки 10-ту частину своєї праці могли залишити для себе. Щось подібне і з галуззю бджільництва. Відомо, що тільки 10% від тої користі, яку бджоли приносять довкіллю, народному господарству і природі, бджолярі можуть теоретично навіть отримати для себе.
тільки 10-ту частину. Все інше користь отримують інші. І це, до речі, ще дуже важливим є таким фактором взаємозв'язку галузі бджільництва з іншими галузями народного господарства. Mm-hmm. Це не просто слова, це дуже тісні зв'язки, які безпосередньо і дуже потужно впливають безпосередньо на галузь бджільництва. Це, знаєте, як у природі все пов'язано. Так. Всі процеси залежать одне від одного. Ну, ми поговорили з вами про те, як доглядати взагалі і піклуватися про самих бджіл. А тепер поговоримо трошки про продукт. Ви вже нам розповіли, скільки видів цього прекрасного меду є на теренах нашого рідного Закарпаття. Який для вас особисто найсмачніший, який любите споживати і чому? Ну, це питання досить риторичне, тому що на смак, очевидно, друзів немає. Кожен має свої якісь вподобання. Ви розкажете нам про свій? Я направді, коли це питання мені ставили, я кажу, ми споживаємо той мед, який фасуємо в себе в цеху. І зрозуміло, що його і споживаємо самі. Тобто немає Куштуєте. Тої. Куштуємо, споживаємо і споживаємо доволі багато. Наша сім'я, зокрема, було колись 4 чоловіка, зараз вже ми більше маємо представництво, 6 людей живе з нами вже разом. У помешканні працюємо сімейним підрядом, потужно працюємо, то нам за сезон зараз 2 бідонів меду не вистачає для сім'ї. Ого. Просто для власного споживання. Так. І ми його постійно і завжди споживаємо, при тому споживаємо різних сортів. І це і дуже корисно, до речі. Не споживати один сорт меду постійно, оскільки в кожному медові є вид нектару з різних рослин. Різні рослини мають різні лікувальні властивості, які потрібні організму людини. І тому корисно вживати різні меда, отримуючи максимальну користь від спожитих продуктів, і це буде правильно. Так? Всі вони смачні, головне, щоб він був натуральний, і дуже важливо, можливо, найбільш важливо, це щоб мед завжди у хатах, у домашніх умовах знаходився у центрі стола і велика ложка біля нього, щоб завжди знаходилася, а не в коморі і щоб не знали, де він є. Це дуже добре. Хотіла ще запитати, дуже важливо те, що як правильно мед зберігати і як відрізнити якісний продукт від неякісного. Адже на прилавках завжди багато меду. Можна його придбати як безпосередньо і в пасічників, так і взагалі в якихось супермаркетах або магазинах. Взагалі, на які основні аспекти потрібно звертати увагу при виборі? Значить, можна органолептично з великою ймовірністю визначити якість меду і натуральність меду. На це потрібно з одного боку мати досвід певний, тобто вже проходити, так би мовити, приватне домашнє таке сомельє медове, яке дає можливість людині відкривати ті смакові букети і поціновувати їх. Будь-який натуральний мед має смаковий букет. Оце дуже важливо. Будь-яка підробка, вона однотипна і дуже така пуста. Угу. Один якийсь штрих смаковий або аромат якийсь виражений може бути у підробці. Це знаєте, коли парфуми, вони розкривають свій аромат, так його і мед. Так, будь-який парфум так само. Розкрити аромат це ще потрібно теж вміти. І мед потрібно вміти смакувати, оскільки на кінчику язика він буде мати один смак. Коли ви його починаєте по ротовій порожнині, як кажуть, слиною розчиняти, вже додається щось інше. Коли ковтаєте, додатковий присмак додається. Я вже не кажу, коли ви другу, третю ложечку візьмете, і тоді він дійсно відкриє свій смак. Це з одного боку. З другого боку, є фізичні такі параметри, наприклад, меду, як тягучість меду. Угу. Тільки натуральний мед, який дійсно бджоли зібрали з природи, з реальних рослин, він має дуже хорошу тягучість. І коли він іще рідкий, тобто не закристалізованому стані знаходиться, ми можемо тягнути нитки ложкою, наприклад, піднімаючи мед у повітря і опускаючи цю крапельку, щоб вона стікала, до 1,5 метра довжиною. Ого! Так, оця тягучість меду – це є характеристика його натуральності. І тільки, коли ви тільки підняли ложкою, і він починає так капати, так би мовити, це ознака того, що це не натуральний мед, або якась певна міра підробки може бути у цьому медові.
Ну, говорити про аромат не можна, тому що аромати меду можуть бути дуже різні. І унікальні. Унікальні, вони дуже тонкі. Закарпатський медат, до речі, вони рідко бувають дуже ароматними. Це може бути тільки першоквітний і окремі сорта різнотрав'я високогірного. Всі інші меда більш ніжні тональності мають на аромат. Ті всі методи, що хтось говорить із хімічним олівцем, цим звичайним, значить, пробувати розчиняти, де він розчиняється, це недостовірний метод. Більш точно, звичайно, це лабораторні умови і дослідження уже складу меду через хімічні ці аналізи можна дійсно переконатися у натуральності і в якості меду. Ці дві категорії, вони завжди йдуть поруч. Натуральність і якість. Зараз ми вже активно близимося до зимового періоду, і дуже часто люди споживають мед з гарячими напоями. Але дуже часто я і чула, і читала, що не можна мед ставити в гарячий чай. Його потрібно запивати. Чи це достовірна взагалі інформація, як взагалі в такий хворобливий період правильно споживати мед, аби він пішов вам на користь? Дуже правильне запитання. І дуже важливо, щоб всі наші телеглядачі все ж таки зрозуміли одне. Мед – це живий організм, а будь-який живий організм має якісь свої температурні пороги допустимого нагріву. І коли людина захворіє, і у неї гарячка під 40, а то і вище може бути, і людина споживає натуральний мед, оцей мед потрапляє в людину, так, в організм людини, проявляє свою лікувальну дію при цих температурах, досить високих. На практиці є така побутова думка, що мед не можна топити, не можна гріти. Грітий мед – це значить зіпсований мед. Ну, це фейк, насправді. Комусь з популістичних таких уміркувань дуже хотілося попасти в історію, і цю запустили таку тезу, що гріти мед не можна. Я повертаюся знову до того, що мед – це живий організм, і він витримує чудово нагріви до помірних температур. Оскільки у вулику постійно температура 36,6. Це температура людського тіла. Так. При цих умовах бджоли вирощують розплід. Зимою, звичайно, температура паде до 17 градусів у центрі клуба. Але ми говоримо про літній період, коли бувають випадки, коли на сонечку температура піднімається навіть у вулику, на крайніх, особливо рамках, часом, до таких температур, що віск починає плавитися, рамки обриваються у вулику, і мед часом витікає з вулика, реально. Да? Є такі випадки. Що, про що це свідчить? Це свідчить, що у вулику при цих умовах температура піднялась більше навіть 60 градусів Цельсія. Ну, це пікові такі, звичайно, навантаження. Тобто майже в два рази. Може, навіть в два рази. Ну, я не говорю, що такі температури, вони правильні для вулика, але температура вище 36 часом піднімається теж у вулику. Ну і закінчу цю всю цепочку логічну якими словами. Для того, щоб мед не зіпсувався, його не можна нагрівати вище температури 40-42 градуси Цельсія. І що цікаво, при цих умовах мед з кристалізованого стану переходить в рідкий. Просто потрібно трошки витримку, близько 3 днів помірного такого тримання меду, просто тримання меду в теплих умовах, переводить кристалики в рідкий стан. І мед знову стає пластичний, рідкий, зручний для використання. При умові, якщо він якісний. Звичайно, що він якісний. Це основна умова, звичайно. Але ми говоримо про те, що мед потрібно значить, правильно підігрівати при умові і не боятися цього. Це важливо для пасічників, ця інформація, не тільки для споживачів. Щоб вони не перегрівали мед, не 50, не 60, тим більше градусів Цельсія. Достатньо 40-42. І це тільки на 4 градуси більше, ніж те, що у вулику завжди є. І це абсолютно ніяким чином не впливає на якість меду. Ні на які параметри. Ні на вітамінний склад, ні на ферментативний склад. Тим більше на мікроелементний склад, вуглеводний склад, білковий і таке інше, тим більше. Тобто мед чудово витримує помірні нагрівання. І зберігає всі свої характеристики. Тому забудьте про те, що не можна гріти мед. Його потрібно вміти правильно розігрівати і споживати з користю для себе і для всіх своїх домашніх. Ну і наостанок, давайте нам 3 поради, чому потрібно обирати саме наш закарпатський мед.
Закарпатський мед, наш місцевий мед, зібраний саме в тій місцевості, де ви проживаєте. А ця земля має унікальну енергетику, свою оригінальну склад води, повітря. І це, ці всі параметри довкілля, вони вбираються медом. І традиційно людина, яка проживає на певній місцевості, при вживанні меду, який зібраний на цій місцевості, це буде найбільш, без сумнівів, лікувальний і корисний для людини мед. Друга порада. Чому потрібно вживати саме наш мед? Справа в тому, що в Закарпатті практично немає промислових видів сільськогосподарських рослинних виробництв. Так? Тобто переважно на 95 і більше відсотків мед зібраний з дикоростучих медодаїв. І це є запорукою того, що у мед, який пасічники вам запропонують, не зможе потрапити ніякі захист, хімічні засоби захисту рослин, якісь підживлення, мікроелементи, там, верніше, добрива, там, пестициди і все на світі. Це ну, надзвичайно важливо. Ну і третє, в Закарпатті у нашому є унікальна, автохтонна, місцева карпатська бджола, яка адаптована за мільйони років життя саме для життя і збору в нашій гірській місцевості. І тільки наші карпатські, ну просто неймовірно цінні бджоли спроможні збирати цей унікальний продукт, який ви можете придбати на місцевих пасіках і оздоровлюватися, смакувати ним, насолоджуватися і не хворіти. Саме головне – не хворіти в цей ну, важкий час війни і намагання всіх нас вистояти і бути корисним, бодай чимось, хлопцям і дівчатам на передовій. Тому лікуємо себе, своїх рідних, і не забуваємо допомагати нашим Збройним силам. Притому це робити потрібно на регулярній основі. Та людина, яка не допомагає в цей час Збройним силам, вона ну, недостойна на повагу і на пошану в майбутньому. Це теж треба всім пам'ятати. Дуже гарно дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні спілкувалися про користь меду та його взагалі лікувальні властивості. Нагадаємо, що в нашій студії сьогодні був Віктор Пап, професійний пасічник. Залишайтеся з телеканалом М-Студіо. Далі тільки цікавіше. На все добре!